Україна зменшила зимові запаси газу у сховищах. Обсяг газу в підземних сховищах ПСГ України станом на 24 грудня зменшився до 14,9 мільярдів куб М. Про це свідчать дані компанії «Укртрансгаз», оператора української газотранспортної системи. На сьогодні заповненість українських ПСГ становить 48%. Наразі газ в ПСГ не закачувався. Протягом доби зі сховищ України було відібрано 53 мільйони куб М газу. Україна імпортує газ зі Словаччини, за добу надійшло 21,2 мільйонів куб М, з Угорщини – 4,8 мільйонів куб М, з Польщі – 5,1 мільйонів куб М газу. Як повідомлялося, «Укртрансгаз», оператор української ГТС, ВТЧ, ПСГ, готовий надати в сховищах вільний обсяг 14 мільярдів куб М, всього в Україні близько 30 мільярдів куб М, для зберігання в режимі митного складу. Раніше у вересні стало відомо про підписання договорів з 8 компаніями про можливість зберігання природного газу в підземних сховищах в режимі митного складу. Тоді серед інших, за інформацією «Укртрансгазу», закачування газу в ПСГ в режимі митного складу виконав найближчий конкурент Vitol – компанія «Трафігура», за матеріалами сайту news.gr.com.